Друзі, вітаю вас на Порохівниці. Ми сьогодні знаходимось на прем'єрі фільму Олега Сенцова «Носоріг». Багато тут відомих гостей, ви точно їх впізнаєте. По можливості підійду і всіх запитаю, що вони тут роблять. Я такий щасливий, що сьогодні в цей буремний день вдалося потрапити на цю прем'єру, що вже самим фактом перебування я дуже щасливий. А бачити Олега в метелику. Вітаю, як і домовлялися. Дякую. Дуже пісні. Ми звати Оля, ютуб-канал «Порохівниця». А ви один з акторів фільму, я так розумію? Так. Да? Дуже класно виглядаєте. Поясніть, будь ласка, моїм глядачам, які не в темі, чому ви в такому прикиді? Тому що фільм відбувається, події відбуваються в 90-ті роки, тому це не відмінний атрибут 90-х років, з яким ходили усі веселі хлопчики. Я вирішив підтримати цю традицію, так як фільм про 90-ті, і сьогодні я тому в такому дрес-коді. Я, якщо чесно, очікую отримати такі емоції, яких я не отримав дуже давно, тому що дитинство пройшло в 90-ті. І з одного боку мені не дуже хочеться згадувати все те, що там було, а з іншого, є сподівання, що буде така не зовсім легка, може навіть важка, але ностальгія. Ми дуже любили ходити на дискотеки, переглядати фільми разом. Чи нашого старшого сина ми клали за колонками, бо або Марина, або я були діджеями. І уявіть собі, ця колонка гу-гу-гу, він там спить. З тих пір він дуже міцно спить, бо ми його так не тренували. Але життя було дуже небагато, і одним з головних смаколиків були пиріжки з лівером під підземному переході під Бесарабкою, які коштували 5 копійок. 5 копійок коштував пиріжок з повідлом, а пиріжок з м'ясом коштував 11 копійок, і ми його собі вже не могли дозволити, але обмежувалися якоюсь там студентською сосіскою. Я дуже щасливий, що вже в ті часи, вже на другому курсі факультету міжнародних відносин, Марина була студенткою медичного інституту, я жив у гуртожитку, Марина жила зі мною, і це були одні з найщасливіших років життя. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ми сьогодні тут зустрінемо пана Зеленського? А ми 100% не зустрінемо пана Зеленського, але не тому, що його не запросили, або не тому, що йому це не цікаво, а тому, що пан Зеленський ходить тільки там, де може отримати рейтинг. Що він тут отримує? Який рейтинг? Тут сьогодні прийшли люди дивитися новий фільм Олега Сенцова. Я думаю, що це не його тема. Це не 95-й квартал. Ви ж по обличчям бачите, тут багато людей, які дійсно, у яких болить за серце за Україну. Він не серед них? Ні. Якщо чесно, я думаю, що сьогодні більший шанс зустріти тут Януковича, ніж Зеленського. А від цього я б, до речі, не відмовився, як, я думаю, велика кількість присутніх. Але я думаю, що ні. По-перше, тут забагато людей. Зеленський зараз не дуже любить НАТО. Ця любов залишилась тоді, коли між ним та натовпом була охорона в залі. І є відчуття, що зараз йому не будуть аплодувати. Мені так здається. Більше того, я навіть в цьому впевнений, а він буде сидіти один, можливо, вдома, можливо, в кабінеті. І, якщо йому пощастить, подивиться на «Соріга» на Нетфліксі. Розкажіть, будь ласка, як вам працювалося з паном Олегом? Дуже дивно, тому що колись, ще коли Олег Сенцов був, на жаль, був
ув'язненні, я ходив з плакатами «Free Sense of», і тут в мене виникла можливість зніматися у нього в фільмі, тому я погодився зразу, відразу, і працювати було просто круто і дуже, дуже легко. Ну, ми друзі, по-перше, по-друге, ми пройшли одні випробування, і ми є членами платформи «Звільнення політв'язнів». І не тільки це зрозуміло, поєднує також наші спільні зусилля для звільнення наших бранців, які знаходяться і в Криму, і в Росії, і в Орло. І це зв'язок вже більше, ніж, я б сказав, дружба, тому що він вже пов'язаний з таким психологічним переплетенням. Він жив в Криму, це Бахчисарайський район. Там, де я сам ще був председателем регіонального міжлісу, я знаю дуже добре всіх в тому селищі, де він жив. І всі ці роки, поки він був в тюрмі, потім в лагерях, і я теж вже був в тюрмі, але наші співвітчизники йому допомагали, і дітям допомагали. Приходили, спілкувалися з його матір'ю. Тобто ми своїх не кидаємо. Дорогі друзі, добрий вечір. Вітаємо вас на премії Олега Сенцова на собі. Це важке кіно. Перегляд не буде легким. Там є і сміх, і сльози, і жахи. Це був дійсно жахливий час. Я намагався показати максимально відверто із якихось таких романтизацій. Я сподіваюся, це вдалося. Ми зараз знову живемо в жахливий час, коли 8 років. Де війна і, можливо, новий наступ агресора. І зараз час нам треба бути разом, треба єднатися заради нашої перемоги. Дякую всім вам за це, всім, хто прийшов сюди, за вашу роботу, заради нашої країни. Слава Україні! Перебування в цій залі протягом 1 години 40 хвилин – це, ти розумієш, велич, талант, сенсор. Але фільм складний. І я би дуже хотів, щоб його подивився Путін. Так, коли я з ним спілкувався, щоб Сенцов був звільнений, він казав мені на голубому глазу. Це ж не кінематографіст, це терорист. Хай піде подивиться, який в нас терорист. Друзі, це той самий Носоріг, власне. Виконавець головної ролі. Ось такий. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий мене вечір. Звати Оля, ютуб канал «Порохівниця». Ну, я вас вітаю з прем'єрою. Дякую. Як взагалі почуття зараз? Дуже приємно. Люди підходять з хорошими рецензіями, тому це для мене дуже важливо. І я радий, що в Києві зібрало стільки багато людей. Сподіваюся, що коли вийде в прокат, фільм буде мати великий успіх. У нас було дуже складне покоління, в нас була дуже складна історія, але ми змогли це перерости. І ми рухаємось в сторону
розвитку цивілізації. І якщо ми так будемо продовжуватись, то все буде дуже добре в нас. Дякую. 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 Вітаю вас ще раз. Так, друзі, в сторону цивілізації, в сторону Європи, мабуть, так, це вона і є. Ще раз поставте лайк, поставте колокольчик, якщо хтось не знає, де це. І станьте підписчиком Порохівниці. Раджу, буде дуже цікаво. Дякую. Всього найкращого. Ура, друзі! Чули, чули, підписуйтеся на Порохівницю, хто ще цього не зробив.